У жінки, яка 20 квітня померла у приймальні Сумської обласної лікарні, посмертно взяли аналіз на коронавірус. Про це повідомив начальник обласного управління охорони здоров'я Дмитро Кравцов. Там проводилась патологоанатомічна судово-медична експертиза судмедекспертами. В разі надходження вже відповідних матеріалів від судово-медичних експертів ми тоді зможемо надати дану відповідь. Нагадаю, ввечері 20 квітня у приймальному відділенні Сумської обласної лікарні померла 79-річна жінка. Речник Нацполіції Сумщини Володимир Крупецьких розказав, як все було. Жінка мала високий рівень цукру в крові та високу температуру тіла. Попри всі намагання бригади медиків швидкої надати допомогу хворій, її стан не покращився. А спроби передати її жінку на лікування до кількох лікарнях обласного центру виявилися безуспішними. Людину з високою температурою медичні установи приймати не хотіли. Після дзвінка фельдшера бригади швидкої до поліції жінку взяли до приймального відділення Сумської обласної клінічної лікарні, де вона й померла. Керівниця Сумської обласної інфекційної лікарні Ірина Троцька прокоментувала, чому позавчора медзаклад відмовив у госпіталізації 79-річній жінці, яка в той же вечір померла у іншій лікарні. Цю пацієнтку привезли до нас, лікар її оглянула дуже уважно. В легенях дихання було чисте, везикулярне, ознаків пневмонії не було. Температура під час огляду була нормальною. Відповідно до обстеження у хворої був дуже високий цукор у крові. Тобто вона потребувала спеціалізованої медичної допомоги з приводу цукрового діабету. Але ми все ж таки зробили, хоч не мали цього робити, але ми зробили тест на ковід. Швидкий тест, він був негативний. Все, відповідно до показів, хвору відправили в терапевтичне або ендокринологічне відділення за місцем проживання. Якби вона на той період, коли її оглядав лікар, були якісь ознаки тяжкого стану, то безумовно, не дивлячись на те, що не було у хворій, у цій пацієнтки показів до госпіталізації в наш заклад, безумовно, її лікар би залишив. Донька померла і розмовляти з нашими журналістами відмовилась. У швидкій також не стали коментувати ситуацію. Про стан, в якому привезли хворого, розказав лікар обласної лікарні. Він приймав жінку. Жіночка була доставлена нам на пропускник в край важкому стані, в стані агонії. В неї була підозра на COVID-19. Ми вдягли защитні костюми і прийняли цю жіночку. Зразу почали комплекс реанімаційних мероприятий. К успіху вони не привели, констатирована біологічна смерть. Нам позвонив цей диспетчер скорої допомоги, сказав, що, можливо, є підозрення на коронавірус, і її привезуть к нам. Звісно, що, якщо є підозра, ми в лікарні не є опорним пунктом по коронавірусу. У нас чиста лікарня вважається. Поки ще немає такої глобальної епідемії, лікарня чиста. Если уже начнется эпидемия, тогда мы можем принимать, там уже переоборудовать этот корпус под коронавирус. Если есть подозра, больная ложится в инфекционное отделение, в инфекционную больницу, и там наблюдается, пока не будет достоверных результатов ПЦР, а не швидкий быстрый тест, который в 20% случаев дает, скажем, позитивный результат или негативный. То есть достоверность его очень низкая. У поліції відкрили кримінальне провадження за фактом смерті. Стаття – неналежне виконання медичним працівником своїх професійних обов'язків. Володимир Крупецьких додав, максимальне покарання, яке може бути у разі доведення вини у суді – обмеження або позбавлення волі на строк до 2 років.